В обласне управління Державної міграційної служби Ольга йде забирати біометричний закордонний паспорт. Дівчина навчалася у Литві і ще до безвізового режиму з ЄС встигла об'їздити 16 країн. І хоч має на руках діючий закордонний паспорт, при першій же нагоді вирішила зробити біометрику. В кожну країну, куди би я хотіла поїхати, потрібно було оформляти візу. І включає якісь студентські проекти або просто путешествия. Зараз мені не потрібно з біометричним паспортом оформляти візу. Для этого, конечно же, это открывает очень много возможностей. Я была наслышана, что получить биометрический паспорт в Житомире есть достаточно проблематично. Но когда я пришла подаваться на паспорт, то, по сути, проблем никаких у меня не возникло. Родина Сейко готується відправити у подорож сина Богдана. Подавши документи, зізнаються, чекали гіршого. Вже на місці з'ясували, що для родин з дітьми тут окрема черга. Нема ніяких проблем. Прийшли, здали документи, півгодини у нас все зайняло. Страхи були, пройшли. А от Наталія вже 5 годин чекає. Вона приїхала з Черняхова задовго до відкриття відділення, щоб зайняти чергу. Сьогодні чата казали, що 4 ранку приходили записуватися. Ну, я сьогодні теж приїхала пів сьому. Пішла пів сьому, вже ось 10-та в списку була. Сижу, 10-та, жду. Надіюсь, до обіду спію. Щоб заощадити гроші і час, Наталія могла б не їхати у Житомир, а подати документи у Черняхові або у будь-якому із 25 інших територіальних підрозділів, де черги значно менші. Анонсували, що жодних проблем для документування біометричними паспортами громадян України нема. Більше того, у нас нема ніякої прив'язки зараз до прописки. А в принципі, громадянин України може отримати біометричний паспорт будь-якому відділенні територіального підрозділу Державної міграційної служби, куди він звернеться. Керівник обласного управління Державної міграційної служби зазначає, з початку року вони видали небачену кількість закордонних паспортів. Щоденно в одне тільки відділення на вулиці Пушкінській звертається по сотні людей. І для того, щоб подати документи, не обов'язково займати чергу на світанку, а можна встигнути, прийшовши у розпал робочого дня. А якщо ми мали за 6 місяців минулого року 23 816 паспортів, то в цьому році 36 643. Півтора рази збільшилась кількість виданих закордонних паспортів в Житомирській області. Це традиційно, між іншим. І навіть коли не було безвізу, все одно попитом більше користувався паспорт іменно весняно-літній період. Олександр Редько зізнається, комп'ютерний вірус, який атакував Україну, теж вплинув на швидкість виготовлення закордонних паспортів. Тож вони друкуються з незначною затримкою. Виходить, на неділю 8 днів до 10 затримка тих, які здавались за термін за 20 робочих днів, це за календарний місяць. Поки що ті, які здавалися в оперативному режимі, це за 7 робочих днів або за 10 календарних, так виходить, поки таких затримок не було. Щоб уникнути стресів і черг тим, хто не поспішає у подорож, Олександр Радько радить зачекати з подачею документів, доки закінчиться літній ажіотаж.